хто захоче випити в столиці, довго шукатиме і що, і де. Від нового року Київ може значно обмежити продаж алкоголю і тютюну. Це вже підтримали столичні депутати, бо певні, напівсухий закон здолає алкоголізм. Наскільки напівсухий відрізняється від радянського сухого? Іван Грибенюк. Вони про це говорили не один рік. Днями перейшли до конкретики. З березня наступного року в столиці запровадять сухий закон. 103 зі 106 присутніх у залі. Такої одностійності серед київських депутатів не бачили вже давно. На останній цього року сесії ті проголосували за перший етап антиалкогольної реформи в столиці. Уже з 31 березня в усіх київських кіосках заборонять продавати алкоголь і тютюн. Після чого візьмуться до магазинів. В одних кількість товарів зведуть на нівець, в інших обмежать продаж від 22 до 8 ранку. Поки нові правила введуть лише в Києві. Ініціатори ж хочуть, щоб напівсухий закон запровадили для всієї країни. Був прийнятий законопроект, він вже поданий, о повному забороні торгівлі із ларьків, палаток, кіосків, павільйонів і так далі. Тобто з вулиці торгувати алкоголем і табаком не можна. І це сьогодні вже є законопроект. Я думаю, що при достатньому давленні громадської організації, церкви, це буде утверджено, тому що ситуація просто, ну, йде скачання в пропасть. О, бачите? О, нормально. Видно? О, шла туга. Шла туга, без вазеліна, блін. Ну, для депутатів теж прийдеться це відчути. А це вже під стінками КМДА. Ображені новими правилами вийшли на протест. Одначе не чисельний. Усього семеро душ. Вікна запевняють, однодумців значно більше. Не треба забороняти. У нас свободна Україна. Свободна. За це ми і боремося, щоб вона була свободна. А не за те, щоб щось запретити повинно бути. І все. Не тішаться перспективі й продавці в рундучках. Кажуть, коли забрати найприбутковіші товари, торгівлі не буде, а отже і роботи. І так всі без роботи сидять. Тут ще ці постановлення. Ну, наше правительство все робить ради людей, так що ми вже к цьому привикли. Ну, ми, звісно, проти. Не надто задоволений рішенням депутатів Київради й очільник КМДА Олександр Попов. Певен, із ухвалою столичні обранці поквапилися. Я думаю, що ми повернемось до консультацій з Київською міською радою по цьому питанню. Обговоримо його з громадськими організаціями, безумовно. І вийдемо як на якийсь більш конструктивний варіант щодо його подальшої реалізації. Іншої думки пенсіонерка Раїса Яківна. Ну так що ж п'яниці кругом? І ларки ці кругом день і ніч стоять і торгують між домами, під під'їздами. Треба воювати. Мені 80 років, я от 200 грам півка вип'ю у день, іноді, не кожен раз. І нормально. Бухайте, тоді я йду к вам. А це вже кадри з російського антиалкогольного ролика. Вікна вже розповідали про білку та її поради. В сусідній державі до заборони спиртного і цигарок ще не дійшли, а розпочали саме з ефективної соціальної реклами. Хочу кудяпліков. Українські фахівці про неї тільки гомонять. Я думаю, що це міг би робити і той же самий кролик, тим більше, що це такий живий організм, що його можна показати в самих цікавих ракурсах. З ким пити на брудершафт? З депутатами чи з ядкарями? Нині вибір за столичним мером. Іван Грибенюк, Олекса Мироненко, програма «Вікна», СТБ.